Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь. Джамала зараз перебуває на восьмому місяці вагітності і незабаром готується до пологів. Нарешті співачка вирішила розкрити стать майбутньої дитини. Раніше вона натякала, що в неї народиться третій син і тільки зараз прокоментувала цю інформацію. Крім того, Джамала поділилася, як проходить її третя вагітність. З'ясувалося, що це найскладніший період для виконавиці. Співачка підтвердила, що в неї має народитися син, але додала, що не проти стати ще мамою ді дівчинки. знаменитість підкреслила, що її третя вагітність припала на період активних благодійних виступів на підтримку України, що було дуже важко через сильний токсикоз. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Величезна подія у Вашингтоні під час демократичної конференції. У мене був страшенний токсикоз без перебільшення. Я розумію, що мені настільки погано, що не можу стояти, а мені зараз співати на концерті і говорити з першими обличчями. Але Бог допомагав. Я вагітна з Австралії везла на. Шим бійцям дрони в літаку розповіла Джамала. Попри це, зірка зазначила, в декрети не планує йти, бо має дуже багато роботи. Зазначимо, після початку повномасштабного вторгнення тривалий час шестирічний емір Рахман та трьохрічний Селім Гірай жили в Варшаві з бабусею та дідусем, бо зіркова матуся побоювалася за їх безпеку. Дуже допомагає бабуся, але здебільшого ми з чоловіком. і Це важко поєднювати музику, якісь події і бути мамою ввечері. Коли усіх заколихаю вранці зварю усім каші, материнство не Складніша праця на цьому в мене все. Підписуйтесь на телеграм та Тікток. Почуємося з вами.